До початку написання диктанту поговорили із заступником командира роти по роботі з особовим складом Вадимом Гребеневичем. Чоловік родом з Рівненщини, 10 років служить в Нацгвардії, з них 6 у Миколаєві. Радіодиктант писатиме вперше. Мета цього заходу, як на мене, на мою думку, це популяризація, вивчення, повторення мови, тому що, як можу продекламувати Василя Стуса, його слова, що освіта – це гігієна. І письмо з помилками можна описати як невимиті руки чи зуби. Це його цитата. Тому ми зараз прийшли тут, щоб прийняти участь також, тому що ми громадяни України. О 10:30 письменник Юрій Андрухович почав читати текст диктанту. Запишіть, будь ласка, назву диктанту «Свідом за пам'яттю». Барвами, в цілковитій невичерпності їхніх напівтонів. Писали диктант до 10:45. Своїми враженнями ділиться військовослужбовиця Кристина Дідовик. Дуже хвилювалася, тому що писала останній раз диктант, напевно, ще в школі. Були хвилювання, але мені дуже сподобалося. Такі заходи, вони підтримують нашу націю, вони якби то продвигають нашу українську мову. Участь у написанні диктанту брало 10 військовослужбовців військової частини 3039 Національної гвардії України. Раніше наші військовослужбовці долучалися, але ще в меншій кількості, тому що в нас була, як сказати, службово-бойове навантаження. Ми виконували службу в зоні використання терористичної операції, зараз вона називається «Операція об'єднаних сил». І от з цього року ми почали таку невеличку традицію кожного року, все більше і більше кількості особового складу ми будемо приймати у цій акції. Відправляти свої роботи військові будуть онлайн на електронну скриньку Українського радіо. Також роботу можна надіслати офлайн за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, поштовий індекс 01001. Оприлюднять текст 11 листопада об 11:00 на сайті Українського радіо. Після оприлюднення диктанту електронні листи не прийматимуть. Результати оголосять упродовж 1-2 місяців після перевірки робіт фаховою комісією. Транслювався диктант на платформах суспільного мовника. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.